Знову бюджетні установи страждають. Дефіцит коштів для утримання цієї сфери значний. Наразі становить близько 300 мільйонів гривень на рік. Станом на 1 серпня 2014 року в області заборгували більше 73 мільйонів гривень. Це з урахуванням того, що у липні на покриття дефіциту асигнувань на оплату праці додатково з обласного бюджету вишукали більше 28 мільйонів. Виконуючий обов'язки директора департаменту фінансів ОДА Анатолій Кіслюк на брифінгу зазначив, що на освіту виділяється значно менше, ніж витрачається. За минулий рік ми використали на зарплату на 5% більше, на зарплату тільки освіти і охорони здоров'я, чим нам передбачено на утримання самої освіти, на всі видатки. А сюди додати ще енергоносії і все інше. І тому така причина, що нам не вистачає. Цьому, що я додав, демографічну проблему видатково, а ще, що за протягом попередніх років приймалися такі заходи, як протягом року підвищувалася мінімальна заробітна плата. Протягом року. І зараз мінімальна заробітна плата становить 1218 гривень. А працівник, допустимо, школи, маючи другий розряд, отримує 1370. В результаті у нас окремі роки були, що доходи зростали на 5%, а заробітна плата по працівника бюджетної установи на 30%. Анатолій Кіслюк зауважив, що розмір коштів на утримання та розвиток бюджетної сфери залежить виключно від чисельності населення і обраховується пропорційно по всій державі, незалежно від кількості закладів і працівників у них. Для прикладу, на утримання всіх закладів освіти області держава виділяє 8 тисяч гривень. Така середня сума по всій Україні, помножені на кількість всіх дітей шкільного віку. А по факту на утримання всіх шкіл потрібно вдвічі більше. Можливі шляхи і розв'язання цієї проблеми наступні. Було прийнято перше розпорядження голови облдержадміністрації номер 109. Це воно затверджений план заходів, який в першу чергу був спрямований на збільшення надходжень до місцевих бюджетів та пошуку економії видатків, оптимізація мережі. Нестача коштів вимагає жорсткої економії на пошуку додаткових фінансових ресурсів. Найскладніша ситуація з цього приводу склалась у Ніжинському, Срібнянському, Коробському, Рібкінському, Прилуцькому, Семенівському та Сосницькому районах. У Чернігові боргів перед бюджетниками немає.